Вітаю вас на телеканалі Миколаїв на годиннику 8 ранку. Тож телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії працює Ольга Бережна. І до подій. Олександр Сінкевич не з'явився на розгляд свого позову щодо поновлення на посаді міського голови. У Центральному районному суді Миколаєва почалось попереднє слухання. Докладніше про це далі Валентина Гурова. Справу розглядає суддя Наталя Черенкова. На засіданні присутні адвокати обох учасників процесу. Напередодні слухання 26 січня представники юрвідділу міськради надали суду відклик на позов, документ, який пропонує позивачеві відмовитись від своїх претензій і забрати заяву. Проте ані сам Сінкевич, ані його представники документ не отримували. Тож суддя оголосила технічну перерву для ознайомлення захисників з відкликом. Ще кілька перерв було за вимогами сторін через подання нових доказів і заявлення свідків. Де ви бачите по закону, що до того, як сторона не побачить докази, то суд не може призначити справу до судового розгляду. В судовому засіданні можуть виникнути якісь інші обставини, які потягнуть за собою вияснення цих обставин. І закон це нам що? Дозволяє. Представники позивача зазначили, вимоги не змінюються. Олександр Сінкевич планує поновитись на посаді Миколаївського міського голови. Поновитися на роботі, доказати, що депутатський корпус незаконно використав свої повноваження і підстав для звільнення міського голови не було. Помінялося процесуальне законодавство, і просто як сторона відповідача, так і ми ще не звикли, ще не маємо достатньої практики для того, щоб однозначно розуміти, що має бути зроблено саме в цьому засіданні. Чи зможемо ми повторно з тими ж клопотаннями звернутися через місяць? Представники юридичного департаменту Миколаївської міської ради мають намір заявити клопотання про долучення додаткових доказів. Та в цілому переконані, справу виграють. Перемогою, звичайно. Оскільки ми заперечуємо, подали відповідний відзив на позовну заяву, вважаємо, що він не підлягає задоволенню. Нагадаємо, 5 жовтня 2017 року на сесії Миколаївської міської ради 42 депутати під час таємного голосування оголосили про недовіру міському голові Олександру Сінкевичу. А вже 12 жовтня екс-мер подав позов до суду. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізор. 30 січня в кінотеатрі «Мультіплекс» о 19 годині відбудеться передпоказ фільму «Міф». Стрічка розповідає про історію життя Василя Сліпака, оперного співака зі світовим ім'ям та унікальним голосом. Попри свій талант, великі перспективи, він пішов воювати на схід країни, став учасником АТО та загинув за Україну на Донбасі. Автори поєднують у фільмі два жанри – кіно та концерт. Використано безліч архівних відео, які показують героя у повсякденні та на сцені. Також переплітаються дві сюжетні лінії, які подібні настільки, що забуваєш, де вигадка, де реальність. Одна – це оповідання Джані Родарі «Джель Суміно в країні брехунів» про хлопчика, що мав унікальний голос та боровся ним із негідниками. А друга – історія про Василя, який поклав свій голос і життя у боротьбі за свою країну, оскільки не міг мовчати. Доброчинний показ стрічки розпочнеться сьогодні о 19 годині у кінотеатрі «Мультиплекс». У Заводському районі Миколаєва виникла пожежа. Спалахнув триповерховий будинок на вулиці Кузнецькій. 29 січня близько 3 години дня до служби надзвичайних ситуацій надійшло повідомлення про пожежу. Зайнявся третій поверх житлової будівлі. На місці загоряння працювали друге, третє та четверте відділення пожежно-рятувальних частин. Також надзвичайники залучили спеціальний автомобіль забезпечення. По прибуттю до місця пожежі було встановлено, що пожежа виникла на третьому поверсі на площі 90 метрів квадратних. Для ліквідації даної пожежі залучалися 5 автомобілів та 25 чоловік особового складу. Протягом години полум'я загасили. Розповсюдитись на інші поверхи вогонь не встиг. Причини загоряння встановлюють. На цьому завершуємо. Зустрінемось за півгодини. Залишайтесь з нами.